А у Чернігові на смерть розбилися підлітки. Один із них уночі взяв у дідуся машину, сів за кермо, з собою взяв друзів. І під час спуску по мокрій дорозі хлопець не впорався із керуванням та врізався в дерево. Машину розірвало навпіл. Водій і троє пасажирів загинули на місці. Вижила лише одна дівчина, вона у лікарні. Винуватець аварії планував невдовзі отримати водійське посвідчення.